Всі воєнні пільги для бізнесу хочуть скасувати. Мова йде про єдиний податок 2%, про пільгу по сплаті ЄСВ, про повернення податкових перевірок. І якраз зараз детально про це проговоримо і обговоримо, як до цього готуватися. Ну а в кінці ролика обов'язково згадаємо про славнозвісний касовий апарат. Тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Протягом цілого 2022 року ми з вами постійно обговорювали майже щомісяця, які пільги скасовують, а які пільги вводять. Як ми бачили тенденцію березень-квітень, це було введення пільг, а починаючи з травня місяця поступово пільги скорочували. Зараз вже, слава Богу, грудень 2022 року, тримаємося, і держава декларує курс на те, що воєнні пільги будуть скасовувати, в тому числі будуть скасовувати 2% єдиного податку. Орієнтовно 250 тисяч ФОПів, а також 50 тисяч юридичних осіб вибрали цю ставку оподаткування 2% і дотепер нею користуються. Нагадаю, за її умовами можна платити 2% від обороту, щомісяця про це декларувати, ну і мати необмежений ліміт обороту, на відміну від інших звичних груп спрощеної системи оподаткування. Проте, власне, цю пільгову ставку 2% планують поступово скасувати і планується зробити фінально у середині 2023 року. До цього потрібно підготуватись. Для бізнесу, який працює поки що на цій ставці і коли її скасують, треба буде повертатися на попередню систему оподаткування. Для цього є певні умови. Хоча на сьогоднішній день закон, власне, не регулює детального порядку повернення на попередню систему оподаткування, але визначені такі загальні обставини, і серед цих загальних обставин не згадане ключове питання. Суть ключового питання полягає в тому, якщо, наприклад, я, будучи на другій групі 2%, перевищив ліміт обороту своєї попередньої групи, другої чи третьої, чи зможу я успішно повернутися на попередню систему оподаткування в разі скасування 2%. Насправді, податківці частково про це вже висловлювалися. Ну, як ви догадуєтеся, їхнє роз'яснення, як завжди, не дуже радісне. І вони кажуть, що якщо ви в цьому році перевищили ліміт обороту на 2%, то на попередню систему оподаткування, на якій ви вже перевищили ліміт, будучи на 2%, ви повернутися не зможете. Знову ж таки, вони акцентують, що це в межах одного року. А що буде, якщо ви перевищили ліміт в 2022 році? А повертаєтесь в 2023 році, поки що достеменно невідомо. Сподіваємось, коли будуть приймати закон про скасування 2%, це питання вирішать, причому на користь платників податків. Якщо про це питання взагалі не буде нічого написано в законі, то, скоріш за все, податківці видадуть своє негативне роз'яснення і будуть відмовляти в поверненні на попередню систему оподаткування у зв'язку з перевищенням ліміту доходу. Проте, тим не менше, потрібно робити вже зараз максимально ті дії, які залежать від вас, і на 2023 рік старатися не перевищувати ліміт обороту тої групи, на яку ви плануєте повертатись. Нагадаю, на другій групі в 2023 році в нас буде ліміт 5 587 800 гривень, а на третій групі буде 7 818 900 гривень. Це ті ліміти, які будуть мати ФОПи у 2023 році. Чи треба буде доплачувати різницю між 2 та 5% при поверненні назад на третю групу 5%? Ну, навряд чи таке станеться, тому я думаю, за це переживати не варто. А також нам потрібно поговорити з вами про ЄСВ. Як ви знаєте, ФОПи самі за себе можуть не платити під час війни, а також 12 календарних місяців після завершення воєнного стану. Потенційно у 2023 році цю пільгу також скасують, ну і разом з цим скасують пільгу по сплаті єдиного податку для ФОПів на першій та другій групі. Станом на сьогоднішній день вже в кінці року потрібно буде звітувати про те, що ви не платили ЄСВ, не платили єдиний податок. Це треба буде обов'язково врахувати у звіті, щоб вам не донарахували ці податки, і на 2023 рік поки що ця пільга залишається. Коли її скасують, закон набуде чинності, саме з того моменту потрібно буде доплачувати і ЄСВ, і єдиний податок. Заднім числом платити не потрібно буде, якщо ви правильно подали звіт. До речі, нагадаю, що вже єдиний податок для першої та другої групи податківці намагалися повернути своїм роз'ясненням, але через спротив підприємців цього вдалося уникнути. 3 листопада ще також вступив в силу один закон, який поступово повертає податкові перевірки. Ну, зокрема, в даному випадку закон повернув податкові перевірки в більшості для великих компаній, які здійснюють імпортні-експортні операції. Це так зване трансфертне ціноутворення, коли операції понад 10 мільйонів гривень з одним контрагентом, то податкова вимагає, власне, детальне пояснення про ціну,
про порядок ціноутворення і тому подібні речі. Для малого середнього бізнесу це не актуально, та й в принципі поки що для малого та середнього бізнесу документальні перевірки не повертають, хоча вже досить давно діють фактичні перевірки, коли до вас можуть прийти в точку діяльності і вас перевіряти, і діють камеральні перевірки, коли інспектор в себе в кабінеті може перевіряти, чи вчасно ви платите податки, чи вчасно здаєте звіти, і може за це накладати штрафи, якщо ви це робите невчасно. Чи буде скасована норма закону про РРО, яка дає пільгу і дає відсутність штрафів під час дії воєнного стану? Я думаю, що цю норму рухати не будуть, вона і так досить карявенько написана, і податківці її пробують всяко різно розхитати. Я думаю, що ця пільга якось ще протримається до приблизно березня 2023 року, а далі податківці її своїми роз'ясненнями повністю з'їдять. А що буде далі? Я вважаю, що потенційно є шанс, що приймуть новий закон про касовий апарат, який вже врахує сучасні реалії, зокрема є постоплата, післяплата, розтермінування, доставка через нову пошту чи інших кур'єрських операторів, і це в законі про касовий апарат не враховано, тому потенційно є куди переписувати і є що враховувати в законі. Коли, власне, відбудеться прийняття нового закону або навіть почнеться його розробка, я обов'язково вам про це розповім, тому слідкуйте за моїми роликами, а також не переключайтесь, нажимайте зразу на моє наступне відео, в якому я розповів, чому станом на зараз досить вигідно подавати на реєстрацію торгову марку. Побачимось з вами в наступному відео, воно буде для вас корисним.